Олег у 2010 році знайшов роботу через інтернет, вирішив поїхати до Москви працювати водієм. Чоловік розповідає, умови, в яких опинився, були жахливими. Ставлення з боку роботодавця – нелюдським. Тебя переодевают, забирают одежду, которую ты приехал, и дальше рассаживают просто на пол, и в каждой комнате человек по 40 сидело. Олег вирішив змінити роботу та поїхав до Польщі. Там почав працювати на хутровій фабриці, але знову не отримав обіцяної зарплатні. Условия следующие. Если ты присел на корточки, значит это минус штрафы. Если ты закурил, штраф. Если ты там с кем-то разговариваешь, штраф и так дальше. Ну вот штраф, в результате ты можешь просто целый день работать бесплатно. Тільки за останні 15 років 230 тисяч українців постраждали від схем щодо торгівлі людьми. У Запоріжжі за 3 роки 9 людей опинилися в подібній ситуації та звернулися за допомогою. Только за 9 місяців 2017 року 639 чоловік обратились за допомогою, цю допомогу отримали. Міняються у нас і види експлуатації. Якщо раніше ми говорили про те, що це більше сексуальна експлуатація, то зараз 88% – це трудова експлуатація. Акція «Подорожуй безпечно» у Запоріжжі відбувається вже 3-й рік поспіль. Головна мета – звернути увагу на проблему сучасного рабства. Психологи та патрульні розповідали учасникам, як безпечно подорожувати і куди у разі виникнення проблем звертатися за допомогою. Ми пригласили представників ПТУ, оскільки статистика говорить про те, що 47% пострадавших мають професіонально-технічне образування, у них професія в руках, а наші українці – народ роботящий, вони ціняться, особливо в Польщі, в Германії. И мы делаем акцент вот сегодня на них. На станции, на каждой станции их познакомят с правилами безопасного поведения, их познакомят с формами эксплуатации, какая может быть. Постраждала, якого теж торкнулася проблема торгівлі людьми, Олег радить їхати тільки у перевірені місця роботи та не довіряти тому, що пропонують в інтернеті. Если ехать куда-то, то ехать туда, где есть не обещания, а уже конкретно люди, которые там побывали, которые могут дать отзывы свои. Если нету, если ты не знаешь человека, который там именно был, то там делать нечего. Евгения Ли, Игорь Бахиркин, ТВ5.